вогонь уночі. Пожежа на турбазі поблизу Южного виникла в суботу вечором 23 січня. Надзвичайна ситуація трапилась на території непрацюючої бази відпочинку «Південна». На місце події вийшла наша знімальна група. Про пригоду в прямому ефірі розповідала Ольга Годовенко. Зараз ми знаходимося в полі, насправді, і ми намагаємося потрапити на турбазу, яка горить. До нас зателефонували, скидали багато фотографій, жителі найближчих будинків розповідали про те, що на турбазі, що напроти профілакторії сталася пожежа. Дійсно, ми бачимо, якщо от там в далині ви бачите таке червоне світло, це горить турбаза. Потрапити на місце загоряння виявилося складно. Під'їзди до місця пожежі сильно розмило. Три одиниці спецтранспорту застрягли на ґрунтовій дорозі, не доїхавши до локації. Вже на місці рятувальникам довелося долати рови та пагорби. До місця пожежі вогнеборці діставалися через турбазу «Черкащанка». Ви бачите, це пожежний піднімається наверх. Тут дуже крутий підйом, дуже крутий підйом. І він, крім того, ще слизький. І тому пожежному доводиться діставатися це в дуже складних умовах. Це я просто бачу зараз, як це відбувається, як він піднімається і наверх. То я вам хочу сказати, що це непросте завдання піднятися до місця загоряння. Роботу пожежних ускладнювали пориви вітру та велика відстань до найближчого джерела забору води. Рятувальникам довелось прокладати магістраль з пожежних рукавів. Воду подавали з гідранту на території СП «Портовик». Довжина магістралі з рукавів склала 2 кілометри. Дійсно, не було на території баз вододержерел. Було керівництвом прийнято рішення прокласти магістральну лінію з санаторія профілакторія «Портовик» до баз відпочинку. На території бази горіли 7 дерев'яних будиночків. Вогонь зайняв площу 250 квадратних метрів. Вся операція з ліквідації пожежі та її наслідків завершилася після 2 години ночі 24 січня. Після того, як вогонь загасили, рятувальники взялися витягати машини, які засіли у багнюці. На допомогу приїхали потужні машини з тісу. Допомагаємо нашим сослуживцям, витягуємо. Ну, така погода, грязь, витягуємо машини з тілі. Тушили пожар на Черкащанці базі. Ну і от машини сіли. Ну, невозможно під'їхати, немає дорог, під'їзду немає. Ну, наша допомога пригодилась, допомагаємо, як завжди. Наступного дня на місці пригоди продовжили працювати пожежні інспектори та поліція. Причиною загоряння виявилась людська недбалість. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Загиблих та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось 5 одиниць техніки та 28 чоловік особового складу. В результаті пожежі на турбазі «Південна» сусідні споруди також не постраждали.